візьмемо щось над полем F3. Не пощастило нам з добрим прикладом над полем F2. Ну, я хочу, щоб було принаймні два ділення, принаймні три ділення до нульового залишку. І тоді нам треба буде не в одну дію виражати залишку, а якось трохи своїше. Так, нехай у нас поліномий над полем F3. Якщо їх найбільший спільний
спільний дільник є оборотним елементом, тобто коліному нульового стерлінгу. Тобто вже видно, що вони взаємно прості. Але ми домовились, що під взаємно простими будемо розуміти той, у якого НСД дорівнює одиниці. Тобто нам треба все одно одиничку виразити через лінійну комбінацію. Які тут варіанти? Варіант перший. Двійку переносимо сюди з мінусом, вона стане одиницею. А F сюди з мінусом і перед F буде двійка. Варіант другий. Переносимо оце в ліву частину з мінусом, а потім все ліву і праву частину множимо на 2. 2 на 2 за половину 3 буде одиниця. Ну, тобто f від x плюс 2 g від x на x квадрат плюс x дорівнює 2. Це я перенесла у ліву частину. От, і тепер множу все на 2. 2f від x. 2 на 2 за модулем 3 тут буде одиничка. Плюс g від x на x квадрат плюс x дорівнює 1. І коефіцієнти внизу u від x дорівнює 2. V від x дорівнює x квадрат плюс х. Ну, якось так. Так, які є питання до цих прикладів? Ще один чи досить? Як ми помножили? Як ми помножили тут на 2? Так. Дивіться, у нас це f3. Помноження відбувається за модулем 3. Тут помножили двійка будь-яка. 2 помножити на 2 – це буде 4, за модулем 3 – це 1. І тут те ж саме. Ну, давайте, було прохання ще один приклад. А ну, спробуємо ось так. G від x дорівнює x. Першу додаток, після чого ліву і праву частину множимо.